Висадженням аграрних культур займається Інститут сільського господарства «Степу». Саме тут вдосконалюють технології вирощування, створюють нові сорти, які зможуть прижитися у притаманних для регіону кліматичних умовах. Ми пропонуємо щороку 5-6 сортів ячменю ярого і виробляємо більше, ніж 200 тонн високоякісного насінневого матеріалу разом з нашими дослідними господарствами. І впроваджуємо дане насіння у виробництво. Також тут займаються насінництвом. Розмножують понад 48 сортів. Інститут – єдиний в Україні, де займаються селекцією коріандру, який експортують в інші країни. Два закордонних сорти занесено, один харчовий і один універсальний наш сорт «Оксаніт», який більше 15 років в реєстрі, і його ніякий сорт не зміг, скажімо так, витіснити з реєстра. Його висівають і в степовій, і лісостеповій зоні, тобто починаючи від Одеси-Миколаєва і завершуючи Київською областю. База має 400 гектарів землі, на яких проводяться досліди. Що стосовно технічного забезпечення, то сільськогосподарська техніка використовується переважно місцевого виробництва. Виробничники, які придбали насінневий матеріал в різних організаціях, фірмах, селекційних установах, або, власне, вирощені в себе в господарстві, привозять нам насінневий матеріал на перевірку, для того, щоб переконатися, відповідає воно посівній придатності чи ні. Війна внесла у роботу закладу певні труднощі – нестача кадрів та проблеми в реалізації матеріалів. Далі труднощі в плані логістики виробничники. Все ж таки війна наклала свій відбиток на те, що люди більше економлять, не знають, як буде завтра, висівають власне насіння, частково, якщо раніше дозволяли собі там фермери купити там 10-15 тонн насінневого матеріалу для оновлення, то сьогодні там 3-4 тонни купляють. Як тільки температурний режим сягне вище 12 градусів середньодобової температури, інститут розпочне посів кукурудзи, сої та соняшнику. Кіровоградщина вже кілька років залишається лідером по вирощенню соняшника завдяки сприятливим погодно-кліматичним умовам, зручній логістиці і наявності в обласному центрі переробних підприємств. Марія Матюнькіна, Сергій Беранюк, телевізійні новини СІБІН.